Вони разом уже півстоліття. Подружжя Папакіних має велику родину і чималий життєвий досвід, але передати його нема кому. Старенькі живуть у зоні бойових дій, звідки всі рідні роз'їхалися. Зараз покладатися можуть тільки на власні сили і допомогу небайдужих людей. Як і в більшості селищ у прифронтовій зоні, в Північному – пусто. Молодь давно поїхала, лишилися старенькі. Петро Герасимович розповідає, як уламок снаряда потрапив у паркан біля його будинку. Осколок такий, якщо б по шиї рубануло, то голова б відлетіла. І края острі такі. Чоловік і дружина Папакіни разом понад півстоліття. У селище перебралися 15 років тому поближче до дітей. Але ті, коли розпочалася війна, роз'їхалися. Старше покоління залишилося. От це коли стріляли, як вони називаються, гради. Ми взагалі в цьому жили, в підвалі жили. А у дочки, взагалі у неї в погребі зробили кровати, все, і жили там. До війни Ольга Никифорівна була цілком здоровою, а тепер у неї захворювання ніг і цукровий діабет. У мене по роду ні у кого нічого немає, це на нервній почві стало. Чоловік і дружина – одне для одного найважливіша підтримка. Ольга Никифорівна з ніжністю розповідає, що в чоловіка золоті руки. Розсаду садив, тяжело, ну потихоньку, по силі можливості. Дерев'я садив, та ну де що прибити. Просверлить, прокрутить. Коли прийдеться, зробиш. Петро Герасимович змінив немало професій. Працював комбайнером, трактористом, шахтарем і навіть ветеринаром. Він багатодітний батько, дідусь і прадід. Четверо дітей, 8 онуків, 10 правнуків. Ось така сімейка. Так що, якщо вместе зберуться, так ми по частям збираємося. Коли дітей нема поряд, подружжі допомагають сусіди. Вони отримують для сім'ї й продуктові набори від фонду Ріната Ахметова. Сусідка от наша, вона і талончики нам бере, і отримає нам, спасибо їй велике. І завжди знаємо, коли отримає. Ахметову велике спасибо. Тим більше, що наш дідусь – любитель шахтера, так що все спасибо йому. Ольга Никифорівна і Петро Герасимович кажуть, єдине, про що мріють – це мир і можливість жити спокійно, без страху. Юлія Покидіна, Оксана Корчма, Євген Якунін. Інформаційна програма «Дзеркало».